Я дуже стомлений, дуже стомлений, зі мною мій хоумі, що коїться у моєму доу, в ньому пишеться історія. Але мій дім такий просторий, а я пересуваюсь, як Версетті Томмі. Ну може темніший на пару тонів, так я дуже стомлений. She's so horny, я їй наповнив, це доу, оу ні. Почувати себе файн, мені потрібен тільки лоу-фай. Та декілька джи лоу-райдер, нас доганяй мене. 4:20 на таймер, цим ранком мені бракує брандрі. Мені дзвонив мій твін Бенджамін Франклін. Десь недалеко підірвали трохи тротилу, а я зараз підірву на біті, який мені дав драмтіла. Я не запам'ятав цей день, але він такий, як минулий. Я не чекав репорту, не пам'ятаю, не було. Сиджу та гадаю, думаю, а що ж там було? Я не запам'ятав цей день, але він такий, як минулий. Я не чекав репорту, не пам'ятаю, не було. Сиджу та гадаю, думаю.